Ось як знайти опору всередині себе. Ти не просипаєшся такий, типу, зранку. О, сьогодні у мене є моя опора всередині, класно. Ні, ти знаходиш опору, коли ти потрапляєш в якісь складні ситуації, приходить жопа, вибачте, за мою духовну мову, і ти з цієї жопи знаходиш свої сили вийти, вилізти і сказати «ні». Я сильніший цих обставин, і я з цим справлюсь. І дивіться, що відбулося з багатьма українцями. Так? Багато хто знайшов опору всередині себе. Коли ми знайшли цю опору всередині себе? Коли прийшла війна, коли потрібно було спиратися тільки на себе. Багато людей, які залишилися, багато людей, які виїхали. Чому нас називають незламні? Почали називати незламними. Тому що ми показали опір, тому що ми показали, що ми виживаємо, живемо, будуємо бізнес, не дивлячись на те, що кожного дня летять ракети на наші голови. І ми розуміємо, що ми не зламні тоді, коли все ламається навкруги, коли немає до кого звернутися, і ми тоді починаємо опиратися на себе. Тільки так. Не буде так, що я зранку проснувся і я відчув, що у мене є опора на самого себе. Ні, ти відчуєш, що у тебе є опора на самого себе, коли не буде ні мама, ні тата, ні друзів, може, ні чоловіка, ні грошей. Ти не будеш знати, куди тобі йти. І тоді ти будеш всередині шукати, а хто я, а що я, а як мені діяти, а як мені вижити, а не тільки вижити, а жити нормально і повернути внутрішній стан, внутрішню гармонію. І це шлях. Це не так, що воно звалилось з неба, та внутрішня опора на тебе. І ти такий, а, клас, я, у мене є всередині внутрішня опора. Ні. І вона здобувається і стає більш міцнішою ось в таких ситуаціях, коли хвороба приходить, коли ти розумієш, що, блін, мені потрібно з цим справитися, мені потрібно одужати, мені потрібно знайти причину цієї хвороби, мені потрібно щось в собі змінити. І ти починаєш шукати ці відповіді, так? Коли там немає роботи, немає грошей, і ти береш і там, шукаєш чи нову справу, чи відкриваєш новий бізнес, чи навіть йдеш прибирати якусь домівку, і це теж окей. Це про те, що ти завжди можеш себе прокормити, що ти можеш опиратися саму на себе. Як от у нас дівчата українки, наприклад, приходять там дім, вбирають, і кажуть, ой, мені так стидно, ну, там, це зрозуміло, що втрачається статус, да, якщо ти там був бухгалтером, чи ти був якимось менеджером, чи топ-менеджером, а тут ти прибираєш, наприклад, будинки. І я кажу, це круто, ти не лежиш на дивані, ти не страждаєш, ти не в жертві, ти йдеш, знайомишся з людьми, ти заробляєш гроші прибиранням, і ти можеш це прибирання перетворити на духовну практику. Прибираючи домівку, ти можеш присвячувати це тому, що ти прибираєш у своїй свідомості всі ментальні затьмарення, всі перешкоди на своєму шляху, що ти очищуєш свою свідомість. І кожну дію можна перетворити в практику. І ось через такі ситуації ось ця внутрішня опора, вона здобувається ось так. Все треба здобувати в житті, внутрішню опору, у тому числі, через складнощі. І Єше Майкл-Роуч каже, що просвітлення без складнощів не існує. Бути бодисатвою, людиною чи істотою, яка хоче прийти до просвітлення і привести всіх живих істот, щоб цей шлях був без проблем, це неможливо. Бо проблеми – це є духовна практика. Бодхісаттви, проблема – це є духовна практика. Вас, якщо ви хочете досягнути найвищого еволюційного рівня. Не тільки на планеті Земля, а в принципі.